14 квітня у Смілі відбулося засідання профільної депутатської комісії з питань місцевого бюджету. Головне завдання, яке поставили перед собою її члени, це віднайти шляхи оптимізації видатків по кожному управлінню. Вивільнені кошти планують спрямувати на покращення медичної галузі міста. Адже нині в умовах світової пандемії усі зусилля, переконані вони, варто спрямувати саме на підтримку медицини. Ми в прошлому році, перед прийняттям бюджету 2020, ми говорили про оптимізацію чисельності. Зроблено? Не зроблено. Про оптимізацію преміального фонду по фонду оплати праці. Не зроблено. Наразі ми ще заслуховуємо кожного розпорядника коштів. Для того, щоб зрозуміти, наскільки ви проявляєте свою громадську позицію, враховуючи сьогоднішню тяжку ситуацію з цією епідемією. У багатьох міських радах, я точно читаю інтернет, багато там частину фонду оплати праці місячно перераховують резервний фонд на потреби медицини. Ми чого не робимо цього? Та виявилося, що більшість міських програм у Смілі і так профінансовані частково, а під реалізацію деяких взагалі не передбачили в бюджеті жодної копійки. Розпорядники коштів наголошували на потребах, які вкрай необхідно вирішити найближчим часом. Приміром, керівник міського управління житлово-комунального господарства Олександр Гергель заявив про необхідність віднайти майже 140 тисяч гривень на експертизу ліфтів, адже вони відпрацювали 25 років і мають бути зупинені вже в травні цього року. Начальник управління архітектури говорив про багатостраждальний генплан міста та запевняв у необхідності провести інвентаризацію хоча б центральної частини Сміли. Ця інвентаризація дасть економічну доцільність, дохід в майбутньому, однозначно. От чи є сенс робити інвентаризацію, допустимо, там абсолютно спальних районів, там де немає якихось громадських об'єктів на перших поверхах, то дійсно питання. Можливо, цього і не потрібно робити, ну принаймні на сьогоднішній день. Але от центральну частину і магістральні магістральні газопроводи і високовольтки, ті, що монополісти, ну, більш того, на сьогоднішній день податковий кодекс дозволяє до 5% найвищий податок встановлювати. Та члени бюджетної комісії уважно слухали всіх розпорядників коштів та все ж були непохитні. В першу чергу здоров'я, ще раз кажу, потреби наших смілян. Остальне вже ми зробимо, дай Бог, що пройшли з ці времена ці коронавіруси, тоді будемо робити. І дороги, хоча й так, комунальник нас буде робити дороги, все буде робитися в Смілі. Ну тільки щоб ніхто ніде, начальник управління, це моє, це не моє, всі десь трошки повинні урізатися, розумієте? Усіх керівників профільних управлінь цього разу наполегливо попросили проаналізувати усі видатки, увімкнути режим аналітики та все ж таки віднайти шляхи оптимізації коштів, які поки спрямують в резервний фонд. Інакше, пригрозили представники депутатського корпусу, будуть застосовувати свої важелі впливу. Віктор Федоренко зауважив, що готовий показати приклад, і як депутат відмовляється від 800 тисяч гривень, передбачених йому на округ для ремонту клубу в мікрорайоні Загребля. А керівник управління житлово-комунального господарства запропонував зняти кошти, за які збиралися встановити сміттєсортувальну лінію та дитячі майданчики. Медицина, так, медицина на першому плані, це 100%. Даний момент. Ну, воду треба подавати. Ви представляєте, що не буде? І осінню тепло треба буде дати. Три складових, за які ми повинні думати на даний момент. Не забувайте про ці підприємства. Це ключне слово надало начальнику міського відділу охорони здоров'я. У нас на сьогоднішній день іменно питання стосовно незабезпечення працівників, які іменно задіяні у боротьбі по ковід, відсутні. Наприклад, якщо ти в інфекцію взяти, вони забезпечені більше 100 костюмів саме інфекційне відділення. Якщо взяти, наприклад, ми візьмемо медичну бригаду, то на сьогоднішній день вони біля 40 костюмів забезпечені. Якщо взяти, наприклад, де ми створили 4 кабінети на амбулаторіях для звернення людей, які з температурою, щоб вони не йшли напряму до лікаря, вони по кожне відділення забезпечені по 10 костюмів. Тобто до кінця місяця, ну, в такій динаміці, яка в нас зараз на сьогоднішній, ми ж не можемо прогнозувати, що воно буде потім, тому що воно від нас не залежить. До кінця місяця такої динаміки в нас нормально, все забезпечено. Що далі буде, ну, передбачити важко. Стосовно заробітної плати. Зараз критична є ситуація по поліклініці доросла, Шевченка поліклініка і Стомат поліклініка. Але ж зараз чекаємо роз'яснення, які додатково були прийняті Верховною Радою, там виділяються додаткові кошти тим закладам, яким не вистачає дофінансування. Тобто 100% інформації зараз я сказати не можу, але ми вже лист сьогодні подали, чи вчора подали на міського голову, що на квартал, другий квартал, на заробітну плату не вистачає 6 мільйонів 134 тисячі. Вона може змінитися, тобто зменшиться. Так, на три заклади.
Вона, скоріш за все, зменшиться після того, коли вже будуть ми знати, скільки нам буде давати держава до фінансування та медичних закладів. Ну, на сьогоднішній стан у нас такий. На квартал не вистачає 6 мільйонів 134 тисячі. Цього разу члени бюджетної комісії проголосували тільки за озвучені пропозиції. Вже наступного вівторка після Великодня пообіцяли зібратися вдруге і прийняти відповідні рішення щодо акумулювання коштів на медицину Сміли.